Неспокійно в Ленінградській області. Там безпілотники атакували морський порт Усть-Луга, внаслідок чого запалав нафтовий термінал «Новатек». За інформацією деяких ЗМІ, з посиланням на джерела в спецслужбах, по цілях відпрацювали БПЛА, Служба безпеки України. В так званих роз-ЗМІ повідомили, два БПЛА один за одним із невеликим інтервалом вдарили по порту. Через вибух на терміналі його працівники змушені були евакуюватися, а процес роботи був зупинений. Росіяни ж створили штаб з ліквідації наслідків. Про постраждалих наразі не повідомляють. На цьому день бавовни в Росії не закінчився. Гучно було і в російському Орлі та Смоленську. Там теж зафіксували атаки безпілотників. А от у російській Тулі БПЛА поцілив в оборонне підприємство. Прилетіло по Шеглівському валу. На ньому, зокрема, виробляли ПЗРК «Панцер-С», які Росія використовує як засіб ППО. Також на заводі займалися модернізацією російської бронетехніки. І зараз з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, студія. Дуже дякую, що запросили. Пане Іване, скажіть, будь ласка, як ви можете от прокоментувати ці удари по критично важливим для російського ВПК підприємствам? Можу прокоментувати. Дивіться, це Україна вводить свої санкції проти російського ВПК. Причому санкції, які неможливо вже обійти. Як ввели, так ввели. Подивіться на це підприємство «Услуга». Ми, якщо не помиляюсь, з вами десь декілька місяців тому казали і називали саме це підприємство, що воно є ключовим в Російській Федерації. Газовий конденсат, виробництво дизельного палива, керосину, тобто безліч різних нафтопродуктів, судового палива. Це все важливо. Зараз ніхто нічого не виготовляє. Те, що не змогли спалити українські безпілотники, заморозили самі росіяни. У вас була чудова картинка, де все просто крижане і взагалі можна уявити, що певний період часу воно працювати не буде. Що цікаво, власниками цієї компанії «Новатек», який термінал згорів, є два олігархи російських – Леонід Міхельсон плюс Геннадій Тимченко. Це люди з ближнього кола путінського ближнього кола президента Російської Федерації. Останній Тимченко навіть має в своєму близькому колі таке собі прізвисько, як гангрена. Тобто ви повинні розуміти, що це за людина. І зараз оці ось в лапках санкцій українські боляче впевнені вдарили по російському НПЗ і взагалі по галузі. Плюс оцей ось Шеглівський вал, про який ви сказали, він теж дійсно важливий. Він займається виготовленням панцирів, ремонтом панцирів, плюс удосконаленням. Бо зараз росіяни активно почали удосконалювати існуючі панцирі для того, щоб вони могли збивати саме ті маленькі безпілотники, які і прилетіли по цьому виробництву. Пане Іване, раз уж ви згадали санкції, але не українські, а взагалі ті, що вів світ проти Росії, ми вже пам'ятаємо, що тиждень або два тому в них вже була проблема на одному з НПЗ, там теж вийшов з ладу якийсь пристрій, вони не можуть там відновити виробництво палива. То що буде зараз тут, куди попали ці два безпілотника, чи вдасться їм відновити взагалі от в Усть-Улузі якесь виробництво? Ну, судячи з тих картинок, які ми бачили, то мені так здається, я не є фахівцем в нафтовій галузі, мені здається, місяць щонайменше їм знадобиться для того, щоб там це розчистити. Ну, мені так здається. Можливо, там трішки більше, можливо, трішки менше, але я виходжу з такої цифри. Але ж ніхто не казав, що як тільки вони відновляться, туди знову нічого не прилетить. Згадайте, будь ласка, два місяці тому СБУ також вже поцілило по Краснодарському краю Афіпський НПЗ. Це 400 кілометрів від лінії розмежування. Ми з Краснодарським краєм не межуємо. Теж був приліт, там виготовлявся авіаційний керосин для гелікоптерів, для літаків, для авіації російської, скажімо так. І він теж згорів. Тобто буде планомірно, не те, що буде, вже є планомірна політика по винищенню російської нафтової галузі, яка, до речі, генерує велику кількість грошей, на які потім Росія наймає
своїх найманців з різних країн, виплачує зарплату своїм військовим, плюс обходить санкції і закупляє напівпровідники, якісь плати, якісь підшипники в країнах Західної Європи, потім везе це все в Росію для війни в Україні. Тобто тут пряма залежність, і ось знищення цього об'єкту – це надзвичайно важливо. Це, я називаю, об'єкт з великою доданою вартістю, просто з колосальною вартістю. Як це все позначиться і на військовій галузі, і на росіянах? Так, дивіться, що ми зараз можемо бачити. Якщо знищене це НПЗ, то, можливо, будуть на певному горизонті проблеми у цивільних росіян з нафтопродуктами. Ми вже бачили, були такі періоди часу, коли черги на заправках в них були, вартість стрибала. Так. Росіяни змогли потім це все підлаштуватися, змогли знайти, за рахунок чого стабілізувати ситуацію, але періодичне винесення, виведення з лави таких об'єктів дійсно буде негативно впливати. Чим більше турбулентності в російській економіці, чим менше податків сплачують ці підприємства, чим менше готівки вони заробляють, ну, грошей, тим краще буде для нас. Плюс велика догма така, танк без палива – це вже наполовину підбитий танк. Тобто я дуже сподіваюся, що на фронт палива буде менше йти. Зрозуміло, що не можна повністю обрізати ці канали постачання, але вони будуть йти, але в обмеженій кількості, звісно. Ну і тут така догма – чим більше вип'є піонер, тим менше залишиться хулігана в Санкт-Петербургу. Тому треба знищувати. Пане Іване, ну тут, знаєте, що дуже цікаве, що все-таки це удар не тільки по оборонці Російської Федерації, а й по репутації. Ви згодні з цим? І по репутації, і по фінансовій сфері, і по податковій сфері, по всьому. Бо вже були до цього прильоти на цей НПЗ, але вибухівка спрацювала трішки віддалено від резервуарів і не завдала такої великої шкоди. Дійсно намагалася потім відпрацювати, щось зробити. Російська влада, але комплексів ППО на всіх не вистачає. Об'єктів на європейській території Російської Федерації, європейській частині, дуже багато різних. І нафтопереробні заводи різноманітні, і військові підприємства, напіввійськові. Тобто їх багато, кожне підприємство не прикриєш. Бо раніше, за мирних часів, так, вони були прикриті, плюс-мінус, але зараз, по-перше, велика кількість систем ППО знищена, знаходиться в Україні, працює, знаходиться в Україні пошкоджена. Не забувайте, що активно росіяни витягують ППО навіть з півночі Російської Федерації, бо ми бачили в 22-му році на території України ППО, але воно було пофарбовано в арктичний камуфляж. І всі вже дивувалися. Ого, цікаво. Тобто росіяни здалеку тягнуть ППО. Зараз з далекого сходу витягують Владивосток, за Ураль, тобто звідусіль, де можливо це. Не вистачає протиповітряної оборони? Чи, можливо, все-таки і є прогалини, які ми вдало обходимо? І це. Дивіться, по-перше, частина ППО знаходиться в Україні, частина ППО знаходиться на кордоні з Україною, бо велике скупчення є, наприклад, Білгородська область, там вони захищають, звісно, Кримський міст велику кількість ППО на себе затягує, плюс Москву ж треба захищати. Впевнений, ви бачили і пам'ятаєте ці фотографії, відео, де в Москві розміщували комплекси панцирів просто на будівлі МЗС, на будівлі Міноборони, поблизу путінської дачі. Тобто всі ці об'єкти так захищені, але виходить так, що голими залишаються великі промислові об'єкти. Зараз будуть ламати голову, що робити, щоб якось вийти з ситуації. Пане Іване, а як ви вважаєте, яка буде реакція росіян, ну, крім того, що Небезя, можливо, завтра буде стукати кулаком по столу в ООН, що можуть ще вони зробити? Ви маєте на увазі, як відігратися, розплатитися, чи так. Взагалі висвітлити? Так. Ну, дивіться, тут можуть? Подвійна історія. Як вони роблять періодично? Періодично вони показують, що безпілотники прилітають, б'ють по території РФ, але їм вигідніше показувати, коли безпілотники прилітають і б'ють по цивільних будинках. Тобто
намагалися їх задавити радіоелектронною боротьбою. Безпілотник втратив сигнал і влучив цивільний будинок. О, оце росіяни показують. Вони це підкреслюють, київський режим. Ну як зазвичай, нічого нового немає. Тобто їм це цікаво показувати. Це дуже працює на їх пропаганду. Це дуже працює, ви сказали, на Нібензю. Він потім ООН показує ці фотографії і світлини. Але коли прилітає по важливих військових об'єктах, то вони воліють про це не говорити, не розказувати, наголосу не робити на це, бо хизуватися тут немає чим взагалі. Пане Іване, а те, що наші безпілотники вже долають понад 1000 кілометрів і несуть такий заряд, що можуть от, ну, просто зруйнувати навіть таке виробництво, як в цьому от НПЗ, наскільки це важливо? Ну, давай так, НПЗ – це ж об'єкт підвищеної горючості, тобто там навіть невеличкої речовини достатньо, щоб його підпалити, знищити. Зрозуміло, про виробництво, не знаю, якихось там, не знаю, техніки військової, там потрібно багато-багато вибухівки, щоб його знищити. Тобто, в першу чергу будуть знищуватися об'єкти, до яких може долетіти невеликий безпілотник з невеликою кількістю вибухівки, або так. Суміші запалювальне, і підірвати його, і такий ось кумулятивний ефект буде надзвичайно великий. Особисто я тішуся від того, що ці прильоти, вони не поодинокі. От згадайте, декілька місяців тому один безпілотник, там ще раніше ще один безпілотник, ну так не працює. Це повинна бути система, це повинна бути мультиплікація, коли десятками вони вилітають, так, там з 10, не знаю, 5-6 знищено, подавлено російським РЕБом, решта долітають. Ну і, звісно, правильно зазначили, це маршрут. Знайшли якісь хитрі повітряні такі стежинки, де росіяни не бачать і не можуть збити. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Будемо стежити за тим, що відбувається на Росії, яка там бувовна, і будемо з вами це обговорювати. За санкційною політикою. Дякую. Так. Так, дякую вам дуже. Приємного вам вечора. Я нагадаю, це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ.